в гостях у нас найвизначніший українець у Швейцарії пан Богдан Гаврилишин. Летіте, могли б сказати, що я знаний, найкраще знаний українець Швейцарії. Я думаю, що я найкраще знаний українець в світі, бо я був у 89 країнах. Я долю деяких тотально змінив. Так що мене там в світі знаєте. Пане Богдане, дуже дякую, що ви знайшли час з нами зустрітися. Розкажіть нам свою швейцарську історію. Вже дуже довго там живемо. Ми там почали жити від 1960 року. Хоча були в Швейцарії, значить, рік перед тим я там був в Швейцарії на такій програмі в школі менеджменту MBA. 1958. А від 60-го року, вже постійно, бо якраз став професором, тому директором інституту, до якого мене посилали з Канади на якраз на навчання, а потім я став професором, директором інституту. Ну і ми далі там ніби мешкаємо, хоча живемо власне в Україні. Значить, від 1958 року живемо в Україні в тому сенсі, що тут є, значить, не тільки, що ми маємо тут квартиру теж. І що маємо на цьому офіс, теж як там. Там є Швейцарія, має малий фонд, значить від 92-го року малий, там було кілька мільйонів долярів. А тут є ще і більший фонд. Я багато робив в Швейцарії, але серце все було в Україні і тепер тим більше. А можете описати, пане Богдане, портрет сучасного швейцарця? Який він? От що для нього в житті найголовніше? Знаєте, що він? То може дивно звучати. Якраз найголовніше то є, значить, то є якраз ця політична система. Чому про це так кажуть? Речасно, що була велика дебата в Швейцарії, значить, як створилися Європейський Союз, як вже дійсно перетворився на дійсний Європейський Союз. Тому що Швейцарія імпортує і експортує дуже багато. То було б не краще війти в Європейський Союз. І тоді, що би було, вони б все помогли, то є вільна торгівля, без жодних тарифів, без жодного мита і так далі. То було б дуже зручно. З ким бізнесмени були за тим, але велика більшість народу було проти того. Чому вони були проти того? Тому саме, що вони були втратили в процесі ту свою пряму демократію. Швейцарці святкують, як знаєте, своє національне свято 1 серпня. А ми жили, як казав, не в самому центрі Женеви, а в одній з тих громад майже на границі Франції. І ми тої місцевості, в той час там було, може, якихось 4 тисячі мешканців, попросила мене. Якось мене там знали вже в громаді, хоча я працював більше на національному рівні, чи на федеральному, але знали мене. І ми, цього міста жінка попросила, щоб я дав доповідь на 1 серпня. Бо, звичайно, ми, так само як президент Латвійської конфедерації, голови кантону має там щось своє сказати, і кожен там мер дає доповідь на 1. Каже, слухайте, то не Швейцарія повинна долучитися до Європейського Союзу. То Європейський Союз повинен долучитися до Швейцарії, щоб перебрати якраз цю систему управління Швейцарії. І я те кажу, звучить це як анекдот, але я мав на думці, себто, щоб Європейський Союз перебрав цю швейцарську систему структури рішень політичних і інших. І тоді б не було тої жахливої бюрократії, не було б 400 тисяч різних тих прав і так далі. І Європейський Союз, як знаєте, тепер є в дуже-дуже поганому стані. Те кілька країн на тих жахливих економічних кризах, а взагалі немає тої дійсної такої єдності, і тому що більшість тих європейців, вони не почуваються дійсно членами Європейського Союзу. Вони таки є громадяни своєї країни. Той Європейський Союз є задалеко від них.
Мабуть, нема країни, яка би проводила більше референдумів, ніж Швейцарія. От в нас, коли вибори, ми завжди нарікаємо, що знову вибори, знову матеріальні витрати. І справді, референдуми в Швейцарії теж несуть якісь матеріальні витрати, але їх все рівно проводять і проводять багато. От чи наскільки вони ефективні, пане Богдане, і чи потрібні вони? В Швейцарії вони ефективні. І, значить, і я думаю, що вони є потрібні. Бо першими там референдум відбувається на нижньому рівні. Референдум може відбутися навіть на рівні громади, на рівні кантону і на рівні, значить, федеральному рівні. То знаєте, про що ходить. Знаєте, як мають, скажімо, збудувати школу у тій громаді, початкову школу. Ну, але там є чомусь не згода в цій громаді. Значить, то має бути референдум, робити таке чи робити таке свого роду. Це є важливо. Але тому, що знову, значить, там рішення робить, чи рішення рада на різному рівні, через консенсус, не прямо голосувати механічно. Я за те, а той за те. Знаєте, як то в нас голосують. Вони, значить, вони дискутують, дискутують, аж потім не знаходять якогось компромісу. Але компроміс є такий, що кожен з тих, скажімо, на федеральному рівні, семеро є тих, значить, радників федеральних, не називаючи навіть міністри, то й федеральні радники. Знаєте, вони дискутують, ну, наприклад, якщо є про бюджет, ну, соціаліст хоче більше на охорону здоров'я, на освіту, але ліберал хоче ще, щоб ще було легше для бізнесу, наприклад. Але вони дискутують, аж потім не знаходять такі, якісь таке рішення, що ну, трохи дістане, значить, і той на освіту, і на здоров'я, і трохи і той, і так далі. Тобто вони, значить, це є пряма демократія, а також рішення через консенсус. От скажіть мені, пане Богдане, ви знаєте Україну, знаєте Швейцарію. Чому в Швейцарії 7 урядовців, і вони живуть самотно, п'ята держава по ВВП, по рівню ВВП у світі, а в нас в Україні урядовців набагато більше. А толку з того? Взагалі, правління України, якщо так перейти на цю тему, надзвичайно погане. А чому воно погане було з самого початку незалежності? Тому що при владі повинні бути люди, які патріотичні, друге, які є компетентні, патріотичні в тому сенсі, які є один пріоритет – робити все найкраще для суспільства, для країни, для держави. Не займатися нічим іншим, тільки це. Друге, компетентним, щоб знати, що вони мають робити, і вміти це ефективно робити. А третє, повинні бути порядні, а не скрумповані. Себто, але не знайдете одно, і тепер може, скажімо, прем'єр-міністр, я думаю, що він відповідає тим трьом характеристикам. Але дотепер не було нікого на найвищому рівні, де б можна було сказати, значить, а я їх всіх знов, щоб можна сказати, що у них є ті три характеристики. Значить, то деякі були дійсно некомпетентні, ну, бо жодного досвіду не мали. Знаєте, як після Радянського Союзу зразу. Ну, навіть, скажімо, Кравчук, я думаю, був став досить патріотичним, але він, можна сказати, хоча я далі з ним спілкуюся, він не був компетентним. Він не мав на менше поняття, що це є ринкова економіка. Жодного. Як управляти країною з новою системою економічною, нічого про неї не знаючи. І так далі. І це є наша трагедія, бо земля багата, люди дуже талановиті, і ми є бідні. В Швейцарії земля надзвичайно бідна, тільки там трохи, значить, на тих горах, де до сонця наставлені, вирощують виноград. А так, решта землі, значить, ти, знаєте, дуже бідненька. Так що не мусить імпортувати половину харчування, значить, для Швейцарії. Але люди такі багаті. А багаті тільки через одну причину. Якраз мається дуже мудре, таку політичну структуру, дуже мудре управління. Але вони майже все, що виробляють, все собі залишають. Вони
експортують трохи. Але, знаєте, там є дуже сильна конкуренція, є Франція, є Італія. Значить, в самій Європі є величезна конкуренція в цьому. Так що це одна з причин. Але, значить, крім чого, знаєте, це не є найбільш, так мовити, заробіткова ділянка. Для них, значить, та хімія, особливо фармацевтика, надзвичайно важлива промисловість, велика промисловість. Значить, там, от, що є, значить, вони тільки 2% того, що продукують, розпродають в Швейцарії. 98 поза. І подібна є ситуація з годинниками. На той славний вже тепер Swatch, наприклад. Десь приблизно 2%, а може навіть трошки менше, з тих своїх тепер то вже щось, ну, багато мільярдів доларів, забув за останню цифру, десь, зважається, 10 мільярдів доларів. То, значить, то, каже, то майже все є на експорт. От в них цікавий адміністративний поділ, в них кантони. Це як наша область, чи все-таки якась різниця? Це подібна ніби структура в тому. В нас є громада, значить, в нас комуна, не називають там комуна, і в тому є кантон. І приблизно якраз скільки там є кантон, як у нас є області. Так що, 26? Так. Угу. Ну, бо там є, значить, два півкантони, так мовити. Але разом додається на то, скільки там, як і в нас них. Як і в нас. А ви були в кантоні в Алі? Часно, значить, там, часто, знаєте, ми там і на лижі, значить, там, знаєте, варто поїхати, ну, там є Зермат, наприклад, може для їздити там лижі, то найкраще, може, Зермат. Бо там не тільки Зермат. Там немає автомобілів взагалі, ніколи не було. Автомобілів нема. Раз, що там немає в Зерматі, в місті, і ті маленькі електрички, щоб, значить, доставляти, ну, цим людей, значить, але чи там товари до різних ресторанів чи інші речі. Це дуже то так гарно, так тихенько, знаєте, не чути у відсові там, ну, ми терпимо весь час від пробок, а там взагалі немає автомобілів. Діти малі там навіть не знають, що це таке бензин. І там ніколи не було автомобілів. От бачите, пане Богдане, весь світ собі сушить голову, як дати раду з проблемою загазованості. А в маленькому Царматі її давно вже вирішили. Просто там нема автомобілів. Відповідно, нема загазованості. Ну, вже навіть нас тут починають в кінці, значить, впроваджувати електричні машини, буде трохи легше під цим взглядом. Як ви думаєте, от чого ми, українці, могли би повчитися в швейцарців? Я вже задав. Це якраз, значить, найкраща освітна система. У нас була прямо ідіотична освітна система. У нас було донедавна 800 університетів. Себто, значить, майже кожний, значить, 800 університетів. А що роблять, значить, ті випускники тих університетів? Скільки з них працюють там офіціантами, скільки, значить, взагалі не мають жодної праці і так далі. Це ідіотизм. А в них, каже, найменший відсоток швейцарців зі всіх розвинених країн віку від 18 до 20-23 і ще навчаються. Найменший відсоток, тобто дуже маленький відсоток йдуть на університеті. Інші йдуть на комерційне навчання, як працювати в торгівлі, як управляти великими магазинами і так далі, як працювати в страхових компаніях, банках, не на найвищих постах, а як, значить, працівники в тому. Ну і рідчасно мають ту чудову систему, ну, що в нас називають ними ПТУ. Зараз їх немає, і то була добра школа, хоча вважалося, що то дуже непрестижно вчитися в ПТУ. Я знаю, але, наприклад, Олександр Мороз, то він був випускник ПТУ, а бачите, людина. А там, що є добре, знаєте, що справді, знаєте, як, ну, каже, кожен з тих працівників, то він має 2 дні теорії, а 3 дні він працює з майстром. І за 4 роки він стає кваліфікований і має федеральний сертифікат, бо як 10 пекарів, скажімо, кінчають то своє навчання, то міністр освіти, скажімо, в Женеві, зустрічається з ним і передає імені федерального уряду, дипломи їм, подає їм руки і так далі.
А випускники університету, ну там напишуть 1400 прізвищ маленьким дуже шрифтом. Ну і на тому є кінець, так можна, великої церемонії. Так що є велика повага, і в громаді, де ми жили, ніхто звідти на університет не йшов. Це було створено таке, ну, право в цьому. Але вони всі дуже, дуже гарно жили, бо всі були висококваліфіковані, тобто дуже ефективні в своїй праці, і прекрасно заробляли. І від того результат видно, тому що наскільки мудрі люди живуть в країні, настільки абсолютно держава заможна і успішна. Абсолютно. Знаєте, такий, значить, ми мали басейн, і там, значить, через електролізу, значить, вбивали бактерії, значить, з води, не буду описувати систему. Але раз на рік, значить, я знаю, як то оперувати, там була певна апаратура. Я мав освіту, моя головна освіта, це була політехнічна, радше, ніж економічна. І, значить, але раз на рік, то там треба було міняти анода чи щось іншого, то приходив, так мовити, майстер від того. І той майстер діставав 120 тих швейцарських франків за годину праці. Ну, він там велику частину дав для підприємства, в якому я працював, але він сам, значить, заробляв краще, як, скажімо, лікар, такий загальний лікар, без жодної спеціальності. Я можу з гордістю сказати, коли справді були закрили понад 300 попереднього року, ще додатково 96 ПТУ. І в 11 ПТУ, що було створено в Україні від незалежності, це якраз в моєму родинному селі, про що я подбав в 93-му році. Там понад 400 тих молодих навчається на різні факти. І це село називається? Коропеч. Це є над близько до Івано-Франківська, що належить до Тернопільської області, бо це на самому Дністрі. І я, значить, наскільки, бо мій батько, наприклад, мав тільки шестокласну освіту. Але, знаєте, він був цікава, талановита людина, дуже багато цікавого робив. Значить, так що, значить, я створив там навіть спеціальний фонд імені мого батька для того ПТУ. Чого ви могли навчитися швейцарці в нас? Ми більш спонтанні, ми більш гостинні. Я б сказав так, в нас емоції грають більшу роль. Я думаю, що це добре. Знаєте, бо емоції – то є більш рушійна сила, ніж ідеї, думки чи знання. Знаєте. І так що, і кажу, ну і дещо, скажімо, з нашої культури. Знаєте, ну, в нас хоре. Ну, пам'ятаю, як на моє 75-тиття привезла Оксана Білозір Чомтів, значить, зі Львова. Тобто були, знаєте, діти від 4 років до 6 років. Двочатка їх, ну, і то там стояла, значить, вона там позаду, і вони співали на два голоси кілька пісень «Довгі стрічки». А там, як, скажімо, кінчають ту дев'ятилітню школу, скажімо, в нашій громаді. Значить, як там співають унісоном, значить, деякі навіть фальшиво, значить, а батьки браво б'ють і так далі. Так що вони, значить, деякі речі вміють робити гарно, то йодлення, скажімо. Але, наприклад, справді, от деякі елементи нашої культури, то вони могли би запожичити. Дякую. Дякую вам, пане Богдане, за інтерв'ю. Дякую вам за все, що ви робите для України. І зичу вам усього-усього найкращого. У мене є тільки один план пробувати змінити Україну на краще. Це все. Це ваша мрія? Це не є тільки мрія, це є дія. Дякую.